Це конференція про проблеми реабілітації і адаптації воїнів АТО і ООС. Вона відбувається у Тернопільському національному економічному університеті. Про терапію розладів внаслідок психотравм війни розповідає Іван Сулятицький зі Львова. Я маю на увазі наступне. На нашій землі є дуже унікальні місця. І ми зараз разом з аграріями, мудрими аграріями, думаємо над дорожньою картою таких, як кажуть, сімейних реабілітацій, де би допомагала земля. Психолог із міста Рубіжне Луганської області Олексій Катасанов на конференції розповість про роботу лікувально-реабілітаційного центру для ветеранів війни. За його словами, центр працює 8 місяців. За цей час спеціалісти закладу обслужили 250 людей. Одна з найголовніших проблем, з якою звертаються ветерани війни, учасники АТО, то насамперед соматичні проблеми. Так? У цьому і полягає проблема в тому, що багато ветеранів недооцінюють тяжкість психологічних проблем. Тут звертаються білі у шиї, у спині, нозі, але потім при більш докладному вивченню, так, вже вони можуть розповісти о своїх психологічних проблемах, так званому ПТСР, да, посттравматичному стресовому розладі. Сімейна пара Олександра Хандугіна та Василь Ірха сьогодні розкажуть про реабілітацію бійців АТО та їхніх сімей за допомогою верхової їзди. Василь Ірха 3 роки воював. Такий метод реабілітації, каже, випробував на собі. Я катався на конях і відчув на собі, що мені це подобається. Це якось позитивно впливає на мій психічно-емоційний стан. Ми вирішили зробити проєкт такий благодійний, спробувати. Якщо це мені допомагає, чому це не допоможе моїм побратимам? Багато хлопців приходять невпевнені в собі. Вони відчувають такий дискомфорт, в кого там кінцівок немає, в кого там психологічні розлади. Вони відчувають себе не такими. Він сідає на коня і він відчуває, що можна із одною рукою їздити, можна із протезами їздити. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини.